розвитку родини «Калейдоскоп» починає ряд благодійних свят, які будуть проходити на підтримку діток, які потребують фінансової допомоги. Сьогоднішнє свято ми проводимо для дівчинки Маші, якій 1 рік, і в неї проблеми з зором. Ми хочемо зібрати гроші, бо їй потрібний ряд операцій. Центр розвитку родини «Калейдоскоп» – це є центр, куди приходять мами з дітками на різні розвиваючі заняття. Вони включають загальний розвиток, музичний розвиток, фізичний розвиток і творчість. В центрі мама повинна відвідувати заняття саме з дитиною, тому що вона приділяє тут 1 годину уваги саме своїй дитині. На даний момент ми розпочинаємо ряд благодійних свят, які будуть проходити в підтримку діток, які потребують фінансової допомоги.